Неефективний менеджмент або правильно налагоджена схема розкрадання коштів – це питання, яке автоматично виникає, коли аналізуємо роботу одного з найпотужніших кар'єрів Закарпаття. Мова саме про Мукачівський кар'єр. Що ж підозрілого у роботі підприємства, спитаєте ви? Дивний є той факт, що багатий на копалини та великий за своїми розмірами кар'єр приносить громаді найменші прибутки. Прибуток за минулий 2022 рік склав усього 1 мільйон гривень. Погодьтесь, сума замала навіть для проведення серйозних ремонтних робіт на підприємстві чи для закупівлі нового обладнання для ефективної роботи кар'єру. Екскаватор, навантажувач, дробильну машину тощо. Дані з податкової звітності підтверджують, що набагато менші кар'єри у області платять податки в десятки разів більше за цей – комунальний. Незрозуміло, як таке потужне підприємство заробляє за рік стільки ж, як інші можуть принести прибутку за один місяць. Адже 1 мільйон за рік – це усього 85 тисяч гривень у місяць. Ні для кого не секрет, що управління кар'єру напряму звітує та погоджує свої дії з Мукачівською міською радою. Іншого пояснення діям міського голови немає. Адже навіть бачачи таку відверто неякісну та погану роботу керівництва кар'єру, міська влада все ще не звільнила горе-керівника. А будь-які розмови, які націлені саме на обговорення неефективності його роботи міським головою, ігноруються. Очевидно, голова навпаки ще й відстоює саме цю кандидатуру керівника кар'єру. Відповідь на питання, чому голова зайняв таку позицію, очевидна – власні інтереси. Адже, припускаємо, тут працює роками налагоджена схема по розкраданню грошей. І її суть досить проста. Щоб розглянути питання детальніше, наведемо приклад. Під час роботи на кар'єрі добувають гірську масу умовно 6 тисяч метрів кубічних. При переробці з них 80-90% – це щебень, відсів і бутокамінь. Решта – це щебвихід, тобто глина з каменем. При продажі на паперах підприємці купують дешевий щебвихід або скришу. Але на ділі з кар'єру їм вивозять дорогий щебінь. 50% продажу видобувних копалин продається за готівку. Звичайно, така схема діє не для всіх, тільки для найближчих людей, з якими співпраця у цьому напрямку триває роками. І все робиться в той час, коли за одну машину гравія з річки звичайну людину притягають до кримінальної відповідальності. А керівника кар'єру звільнити просто неможливо. Інакше схема дасть збій, що нікому з її учасників невигідно. Керівництво кар'єру щомісяця як комунальне підприємство звітує перед головою громади. А отже, приймаючи щомісячні звіти з роботи у кар'єрі, мер спокійно може дозволити собі відмовитися від своєї зарплати та спрямувати її на благочинність, про що знають усі мукачівці. Говорити можна багато, але факти – річ вперта. За такої неефективної та грабіжницької діяльності підприємство зовсім скоро стане збитковим. Адже того прибутку, який офіційно подається у вільному доступі перед громадськістю, не вистачить навіть на те, щоб слідкувати за обладнанням на кар'єрі.